Телеканал КРТ представляє. Добрий вечір, це програма «Прайм Аналітика» і я, її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії експерт з місцевого самоврядування, депутат Донецької обласної ради Сергій Третьяков та економіст, міжнародний експерт Ігор Гарбарук. Вітаю вас. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Кілометрові черги, набиті маршрутки, закриті підземки. Карантин в Україні триває. Знижка на комірне. Уряд обіцяє переглянути тарифи на період карантину. Гривня падає. Суворий карантин в Україні спричинив транспортний колапс та величезні черги на громадський транспорт у багатьох містах країни. Не більше 10 пасажирів усі в масках, так має від сьогодні виглядати проїзд на наземному транспорті. Штраф за порушення правил до, увага, до 17 тисяч гривень. В Одесі перевізники таких санкцій злякалися, тож на лінії просто-напросто не вийшли більше половини маршруток. На зупинках натовпи людей штурмували автобуси, тролейбуси, трамваї. В столиці зранку у спальних районах утворилися кілометрові черги на зупинках. Автобуси та маршрутки їздили переповнені, водії та більшість пасажирів без масок. Перший день без метро для харків'ян теж виявився надзвичайно складним. Маршрутки, трамваї набиті битком, в такій тісніві вже не до масок. А ось у Сумах кондуктор просто-напросто виштовхав з тролейбусу зайву пасажирку. Вы понимаете, что во имя СКД не пускают троллейбус людей. Это русские дети. А вам же 20 должно быть. 20 человек. Попри суцільні транспортні проблеми, уряд не збирається відкривати підземки та пом'якшувати обмеження. Щодня українське метро в трьох містах перевозить близько 2 мільйонів громадян. Протягом 2 тижнів, якщо не зупинити метро і не спинити цей пасажиропотік, всі 2 мільйони захворіють. Порахуйте відсоток смертності, і це буде ціна слабкості і неприйнятого рішення щодо зупинки метро. Британія і Іспанія, які обмежили рух метро, але не припинили його, на сьогодні мають найшвидші темпи зростання хвороби. Це яскравий приклад того, де були прийняті рішення про незакриття метрополітенів. Тому рішення уряду залишається незмінним. Метро має бути закрито. Це один з найбільших ризиків для зараження на коронавірус. До загальних правил карантину в різних регіонах країни впроваджують власні додаткові противірусні заходи. В Ужгороді обмежили кількість покупців, які можуть одночасно заходити в крамницю. Людям доводиться стояти в черзі перед входом до супермаркету. Усі намагаються зберігати дистанцію. У Львові в аптеках для захисту від коронавірусу, за прикладом Польщі, герметизували приміщення плівкою. Співробітники працюють за прозорою стіною, аби обмежити фізичний контакт з клієнтами. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Отож, переходимо до обговорення. Пане Ігоре, заборонні методи спрацюють, на вашу думку, чи буде ще гірше, як в Італії? Ні, я безумовно впевнений в тому, що ті міри, які приймаються на сьогоднішній день на рівні уряду, вони принесуть якийсь корисний свій результат і вони зменшать кількість людей, які підхоплять цю заразу. Просто єдине, що ми ж маємо розуміти, що на рівні уряду потрібно відразу розуміти, якщо ти приймаєш якісь рішення, ти маєш чітко розуміти механізм впровадження цього рішення, до чого це призведе і які результати тут будуть. Насправді, у всьому підтримую пана Шмигаля, єдине, що, наприклад, в тому самому метро можна було запровадити достатньо простий механізм. Я перепрошую, коли були вибори, всім роздавали гречку, газети і так далі, тому подібне. Чому, наприклад, на сьогоднішній день не можна зробити так, щоб при вході в метро ти отримував маску і, як мінімум, одноразові рукавички з поліетиленом. Вони коштують пів копійки абсолютно. Фактично, людина заходить в рукавичках, в масці, виходячи з метро, вона це все скидає і, відповідно, вона вже безпечна. Кварцеві лампи там досить вигідно можна абсолютно в містах зуження абсолютно встановити. Кварцеві лампи можна поставити там, де перед ескалатором і так далі, тому подібне. Тому, насправді, якщо просто економічно порахувати втрати, які є від того, що метро не працює, а постійні витрати
втрати все одно будуть і так далі. Тобто, фактично, має бути і економічно, і з зручності точки зору. Тому що, насправді, переміщення людей зупинити, наприклад, в Києві, я не уявляю, як це зробити, щоб всі сиділи просто по домам. Дякую, в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, ваше запитання. Віктор Дніпро, я хотів би сказати, оце дивився перед програмою сюжет, ото і в Дніпрі, такий самий дурдом. На трамваях, тролейбусах, маршрутки в дачу не поїдеш, на дачу не поїдеш. Пригород от Дніпропетровська 10 кілометрів, маршрутки не ходять. Як людям добиратися з сіл в город на роботу, в селах ви знаєте, роботи нема, ферми пусті, все це. І на дачу не поїдеш з города, не посієш ні моркву, нічого, от так що... дурдом повніший. Ну, ви знаєте, оце забалакують зуби пенсіонерам. Де обіщена президентом 1000 гривень пенсіонерам? Де обіщена програма 80+, надбавка? Понімаєте, зуби заговарюють за все, а за гроші пенсіонерам мовчать. Рішив сьогодні Кабмін щось там помочь бізнесменам. Та у бізнесменам на 5 років вперед в банках бабки лежать. А що пенсіонерам? І я хочу вам сказати, от перед виборами кругом по Україні, в Верховну Раду, кругом по Україні стояли палатки. Платили депутати, будучи своїм оцим агітаторам, маса було газет, літератури. Чого ж вони не поставлять палатки по всій Україні і безплатно не роздадуть народу маски? Дякую. Дякую. Пан Сергій, ви багато років були мером великого промислового міста на Донбасі, заступником губернатора. Тобто ви чиновник, класичний, так? Колишній, так? На вашу думку, чи можна, скажімо, чисто бюрократичними методами, без компенсації, я розумію популізм людей, що, типу, що 5 років наперед гроші лежать в банку, але чи можна, скажімо, підприємцю без відшкодування змусити його понести такі великі втрати? І плюс про незахищені категорії громадян. Не тільки можна, а й нужно. І взагалі-то обов'язаність в цьому і состоїть государство. Государство обязано обеспечить безопасность жизни населения. И как мэр, как депутат, я всю жизнь занимался вопросами жизнеобеспечения населения. Так вот, сегодня отличие власти от власти, которая называется профессиональной, заключается в том, что они вообще-то некомпетентны. И вот сегодня коронавирус – это доказательство того, что власть сегодня не способна управлять территориями. Почему? Потому что вообще-то на все вопросы, которые сегодня звучат, они есть закон о гражданской обороне Украины, когда-то был, в принципе. Потом, буквально несколько лет тому назад, по-моему, в 2012 или 2013 году, приняли кодекс о гражданской защите населения. Там же все расписано. Ответственность власти, ответственность населения на всех уровнях власти. До речі, там, мне кажется, мало бы быть как раз и передбачено резерв, резервные запасы масок. Там все масок. Написано. Там резервные запасы, там полностью механизмы, кто что має робити. В том числе, где делать и как делать. И если губернатор сегодня выходит и говорит, я провел совещание и выделил деньги на лабораторию, то он подтвердил свою некомпетентность и безответственность в выполнении своих обязанностей, а не сделал геройский поступок. Он должен предупредить. Управлять – это предупреждать. Это азы государственного управления должны быть. А у нас сегодня премьеры катаются на самокатах, но не читали и держали, не держали в руках законы, которые являются правилами для их работы. Для некоторых правилам жизни должны быть, а для них правилам работы. Вот это и сегодня дякую, получается. Дякую. Ну, потом... На жаль, у вас теж депресивна така, би мовити, передбачення, прогноз. Теж передбачаєте колапс. У нас є теж телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка, не мовчіть. Хто ви, звідки ви? Чернівці, Дмитро. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, скільки років Конституції в Америці? Дуже багато. Понад 100, а у нас? Понад 150 років. А у нас? Чого у нас щодня міняють Конституцію? То хочу, котрий прийде, клоун, і зразу міняє. Дякую, зрозуміло. Ну, це не питання, це якби репліка. Ще один телефонний дзвіночок у нас є, будь ласка. Доброго вечора, в ефірі. Будь ласка, назвіться, хто ви, звідки ви? І ваше запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Я із Житомира дзвоню.
Алло, мене чуєте? Так, ми вас чуємо. Ваше запитання яке? Із Житомира, пенсіонерка. Нас закрили по квартирах, по домах. Обірвався. Гаразд. Ну, ми розуміємо ситуацію, бо більше того, у Чернівцях, навіть щоб пенсіонери менше переміщалися, пішли на такий, відверто, я вважаю, цинічний крок, просто відмінили їм пільговий проїзд. Бо тому що сиди дома і чекай, перепрошую, як смерті. Пане Ігоре, я до вас запитання, от мене є от така інформація, я думаю, що вона правдива, але прошу вас її прокоментувати. Тобто, роботу можуть втратити 25 мільйонів людей. Якщо уряди не вживатимуть, це по всьому світу, не вживатимуть оперативні заходи для боротьби з наслідками пандемії, роботу втратять мільйони людей, підрахували міжнародні організації праці. От, власне, знову хотів би повернутися до того, чи держава сподівається без саботажу своїх же чиновників дійсно зупинити, але при тому ставити напрю от вибір такий, або коронавірус, або, перепрошую, голод. Особливо незахищені категорії людей – пенсіонери. Ну, дивіться, насправді абсолютно погоджуюсь з колегою в тому, що це пряме зобов'язання держави виконувати ці функції і підтримувати суспільство. І компенсувати суспільству ті негаразди, які воно несе, із-за того, що просто державні службовці не передбачили, не врахували ті ризики, які можуть бути. Я перепрошую, коронавірус, він вчора з'явився? Чи то, може, позавчора, чи, можливо, після того, як в Санжарах привезли першу партію, не можна було передбачити, що ця вся ситуація розповсюдиться на всю Україну? Безумовно, можна. І насправді, я вважаю, що тільки в співпраці держави, суспільства в цілому і великого бізнесу цю ситуацію можна влаштувати. Але, знову ж таки, постійно перекладати на бізнес свої прорахунки і на суспільство, в тому числі, свої прорахунки не можна. Тому що раз бізнес допоможе, другий раз допоможе, а третій, четвертий раз хто буде що робити? Тому, насправді, взагалі, це має бути дійсно співпраця, але ще раз кажу, держава має пам'ятати, вона і є державою, вона і тому і знімає податки з кожного з нас, практично з кожної, що починаючи з зарплати, ще з кожної покупки навіть на хліб. Щоб поповнювати свій бюджет, щоб вирішувати ці всі питання. Знаєте, я би хотів сказати, що стосовно волання до бізнесменів і шукати між ними порядних, і на прикладі одного бізнесмена, не буду називати прізвище його, але знаємо, що він власник авіакомпанії. Коли, скажімо, квиток з Лондона до Борисполя, до Києва коштував $300, а тепер $3000, то про ніяке, це напевно називається навіть мародерство. Це коли користуються беззахисним станом суспільства. Я абсолютно з вами погоджуюся, що це є мародерство, але в цьому і є держава, щоб відділити зерна від плевел, і щоб тим, хто допомагає державі, дати підтримку, а тим, хто займається мародерством, їх просто наказувати. У нас в стране уже давно очень удобно не выполнять правила. У нас нет правила не выполнять правила, но они у нас вот очень... Как у нас есть телефонный звоночек, потом продолжим. Доброго вечера. Очень распространены. Доброго вечера, в прямом эфире. Пожалуйста, кто вы, звідки вы? Пожалуйста. Я из Херсонской области. Смотрите, у нас маленький курортный городок, райцентр, но у нас уже взлетели цены в полтора раза на все продукты, на все. Будет кто-то контролировать цены? Президент ведь просил людей не мародерствовать. Давайте таким чином. Кожен має можливість відрефлексувати. На вашу думку, чи якщо влада не передбачила фінансової компенсації? Понимаете, у нас выгодно, вот, когда такие ситуации возникают в стране, потому что ими пользуются непорядочные люди, люди безответственные с точки зрения государства. Это выгодно. Вы про чиновников или про бизнесменов? И про чиновников, и про бизнесменов, и у нас таких много. Государственная задача как раз отсеять всех этих чиновников и бизнесменов, создать правила, которые не позволяют им создавать собственные правила. Когда в условиях чрезвычайной ситуации они повышают тарифы, повышают цены и так далее. Это задача. А потому, когда они тратят, сегодня они меняют системы закупки товаров. Это сегодня в том числе выгодно. Почему это нужно предупредить? Я еще раз хочу сказать. И сегодня мы имеем сегодня как раз ситуацию, которая ярко проявляется в системе управляемости страны. Дякую, пане Сергію. Але ви ж бачили, що якщо просто залякати великим штрафом, отак, як це було сьогодні на прикладі Одеси, просто-напросто половина перевізників не вийшла на маршрут.
Та не потрібно лякати великим штрафом. Потрібно просто має бути звичайна нормальна державна робота. Я перепрошую, а в свій час пан Яценюк знищив повністю санепідемстанцію. Він знищив державну цінову інспекцію. Скажіть, це було так необхідно це робити? Та, яка контролювала принаймні ціни на товари, скажімо, соціального значення, соціальну групу товарів. Знову ж таки, практично знищили. Антимонопольний комітет досі є, хоч він теж не працює. Але знову ж таки, він абсолютно, перепрошую, імпотентний. І знову ж таки, антимонопольний комітет з його завданнями, він не буде звертатися на рівні маленького містечка і контролю цін на соціальні товари. Знову ж таки, Держпоживінспекція теж знищена. Тому насправді держава має бути державою. І якщо вона звертається до суспільства про допомогу чи до бізнесу про допомогу, вона має думати, що вона робить і як вона буде себе поводити після того, як цей коронавірус закінчиться. Тому, наприклад, якщо тобі хтось з бізнесу допомагає, ти маєш для нього створити економічні стимули. Якщо ти бачиш, що в тебе є прогалина, знищили санепідемстанцію, значить швидко потрібно відновити. Швидко відновити Держпоживінспекцію, швидко державну інспекцію по цінам. Ви знаєте, ви ж не гірше за мене знаєте тезу, здається, ще Маркса, коли бізнесмен може отримувати 200% прибутку, то про ніяку мораль не йдеться. Ми знаємо, що президент тому збирав бізнесменів, держава. Олігархів збирав. Збирав олігархів. Ви думаєте, що вони щось взамін не попросили? Ну, я думаю, що вони взамін не попросили, вони взамін і, скоріше за все, отримають. Ну, але, ну, чекайте, якщо ми просто будемо надіятися, що десь там наверху все зроблять за нас, ну, давайте тоді не збиратися. Дякую, але коротко, бо у нас телефон зі мною. Я хочу сказати, що сьогоднішня ситуація покаже одну дуже цікаву, на мій цікавий момент. Учитывая, что у нас бюджет в тіні дуже сильно зав'язан, і сьогодні закрились кафе, ресторани, автобусні перевозки, таксі уменьшили, я хочу побачити реальний спад ВВП, в принципі, після коронавіруса. І ми побачимо, я більше, ніж уверен, що спад не буде значительним. Ми побачимо, що тінізація економіки якраз у цих бізнесменів, і треба їх виводити за шкірку, извиняюсь, на білий світ, в принципі. І тоді ми побачимо реальну економіку, в якій будуть устраивать правила. Создавати ті правила. Сьогодні... Ви навіть тут знайшли позитив, бо я так само казав, що в зв'язку з тим, що Україну не поважають, ну, вона не пристала на біржових торгах, то нас оці всі економічні коливання, які у світі, навіть дуже хвилюють. То нам ще повезло просто. Так. У нас є телефонний дзвіночок, далі продовжимо. Доброго вечора, прямому ефірі. Алло? Доброго вечора. Не мовчіть. Будь ласка, хто ви, звідки ви? Алло? Я з Закарпаття. Закарпаття, будь ласка, слухаємо, Закарпаття, питання ваше. Коли буде індексація пенсії, чого не тої доплати, що Зеленський обіцяв 1000 гривень кожному пенсіонерові? А Кобилєві є мільйони на місяць. Я хотів переадресовувати запитання обом експертам. Пане Ігоре, ну, дивіться, насправді так званої індексації пенсії, яка мала бути з 1 березня, те, що передбачалось, її поки що її не буде. Дай Боже, щоб це відбулося, не знаю, там з 1 квітня, травня, побачимо. А та, як то кажуть, 1000 Зеленського, а бачите, у нас 100 000 Тимошенко, 1000 Порошенко, то вже 1000 Зеленського. Я думаю, що вона буде виплачена найближчим часом, просто потрібно розуміти достатньо просту річ, що пенсіонерам виплатять, але ж вона ж не візьметься з повітря. Це візьметься з того самого бюджету України. Тобто вона візьметься, знову ж таки, з наших з вами кишень. Пане Сергію, пенсіонери не мають грошей навіть купити собі ті маски, не говорю про те, яка вартість лікування, навіть профілактичні такі для стимулювання, стимуляції імунітету, у них немає можливості закупити ліки. Ну, мы видим сегодня, что по итогам февраля месяца бюджет уже недовыполняется на 20%, поэтому о никаких дополнительных выплатах речи не может быть. А это как раз показатель того, что правительство старое ушло. Оно должно было обеспечить подготовку. Мы заранее знали, что с 1 марта надо повышать пенсиям и их... Да, новое пришло 4-го. А старое то знало, но оно ушло, не понеся никакой ответственности за свою деятельность. Более того, они сказали, что мы вот... Не можем, доходов не будет. Они все на відпочинок поехали. Они поехали отдыхать, понимаете? А не может быть оценки, без оценки от правительства уходить. Оно должно получать оценку общества, оценку населения, и тогда будут результаты. Сегодня они уходят, ничего не принимают, переносят на будущие сроки. Ну, министр не выполняет законы. Это политичная фигура, министр.
Нет, это государственная служба, мы же говорим о всей министерстве, и ответственности государства. Они представляют государство, в принципе, они несут ответственность за свою деятельность. И можно как угодно их называть, но это не значит, что уводить их от ответственности. И мы сегодня имеем такую ситуацию в стране. Поэтому я думаю, что нашим сегодня гражданам нужно более внимательно относиться к выборам, тоже думая о том, что потом, в принципе, может прийти, и какая будет ответственность уже на них лежать за то, что такие деятельности... Тут я з вами погоджуюся, кожен заслуговує того, кого собі обирає в очільники. У нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка, не мовчіть. Добрий вечір. Будь ласка, хто ви, звідки ви питання? Так, ми вас чуємо. Я з Чернігівщини. Алло, так, Чернігівська так. область. Так, питання ваше. Чернігівська область, город Бахмач. Я еле-еле смогу до вас дозвониться. У меня такой вопрос. Вот президент в своем выступлении сказал, что пенсионерам 1000 дадут в связи с вот этой ситуацией. Вы знаете, для меня это было неприятно слушать. И второй у меня вопрос. Как будет стоять вопрос о погашении кредитов? Ведь сейчас очень трудно. Многие взяли кредиты. И во всех банках, и в коммерческих, и в этих. И вот сейчас очень трудно идет вопрос о том, как погашать кредит. Будет немножечко, льгота по поводу погашения. Не насчет это процент, если там на несколько строк сдвинется. Дякую за питання. Пане Ігоре, чи вірите ви в відтермінування, чи, можливо, якусь таку більш гнучку систему? Наскільки я пам'ятаю, ті рішення, які були прийняті, щоб не будуть нараховувати штрафні санкції. Це, по-моєму, єдине. Тобто, якесь відтермінування, наскільки я пам'ятаю, там такого пункту немає. Дякую. Що ви можете зарадити в першій частині питання, коли знову говорили ту злочасну тисячу? І чи врятується тисяча людини, яка один на один, по суті, от ви дуже гарно сказали, для чого потрібна держава, яка не виконує функції держави? Ну, во-первых, я хочу сказать, что не верьте, что кто-то вам может обещать вообще-то ману небесную. То, что кредит тяжело выплачивать, это о них всегда было трудно выплачивать. А то, что государство сегодня вот вдруг вам начнет что-то даже обещать, ходите реально по земле. И вот как вы сегодня говорили, помните, как депутаты обещают на выборах сахар раздают там и так далее. Сегодня они пообещают вам и кредиты погасить, в принципе, потому что выборы местные идут осенью. В принципе, будет все что угодно. А реально, значит, нужно избирать тех людей, которые будут говорить вам правду и будут реальными действиями наполнять государственный бюджет, а не прикрываясь коронавирусами, вот тратить бюджетные деньги в условиях чрезвычайной ситуации, повышая цены и в том числе закупая товары, которые могут быть пригодиться, а они должны быть всегда в експлуатації населення з цілею обезпечення його безпечності. Дякуємо. В нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Хто ви, звідки ви? Ваше запитання. З Рівного. Будь ласка, питання. Я хочу задати питання учасникам сьогоднішньої дискусії. Будь ласка, говоріть. Значить, я тільки що чув, що говорять, що знищена санепідемстанція. Так, пан Ігор Габрук сказав про те, що Яценюк знищив... Питання? Значить, санепідемстанція, дорогий товариш, не знищена. І державна служба споживча теж є, вони в одній особі. Є Держпродспоживслужба. Так що не говоріть цього людям. Зрозуміло, дякую. Ні, ці служби у нас існують, у нас навіть екологічна інспекція існує. А коли приймають рішення обмежити перевірки, коли приймають рішення про те, що санепідемстанція не має можливості зайти на підприємство і перевірити роботу цього підприємства, це що, не в нашій країні? Вот, извиняюсь, а санслужба и любая служба должна иметь полномочия и выполнять свои обязанности до возникновения тех или иных ситуаций. Так как вы говорите сегодня, знаете, у нас вообще-то и коронавирус сегодня не столь сложная проблема. У нас там официально сколько, по-моему, 14 заболевших, 2 смертельных случая. Какая эпидемия? Давайте да, спокойно к этому в том числе относиться. Нет, сегодня санэпидемслужба может спрятаться под любую вывеску. Она должна иметь свою вывеску. Она должна и вы знаете, работать. Можно сказать, что аргументы, я не є симпатиком Яценюка,
Але справа в тім, що аргументи для тоді, для реорганізації тої служби були, бо тому що це, по суті, був узаконений рекет, такий ходив по підприємцям. Пане Руслан, я з вами не погоджусь, тому і просто поясню шановному нашому глядачу з Рівного про те, що якщо він уважно подивиться, як злили в Держпродспоживслужбу санепідемстанцію, Держветфітослужбу, Держпоживінспекцію і так далі, тому подібно, коли їм поскорочували повністю їхні повноваження, коли фактично в них позабирали бюджети, коли в них поскорочували кількість працівників і так далі, то навіть якщо десь вона як структурний підрозділ в Держпродспоживслужбі і існує, то на сьогоднішній день вона, її ефективність від того, що було, максимум 10-12% не більше. Так що просто подивіться, які повноваження були і які залишились на сьогоднішній день. І потім дякую. Будете розповідати. Дякую. Ідемо далі. Знижку на комірне обіцяють урядовці українцям на час карантину. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він доручив Міністерству економіки зробити відповідні розрахунки і за 3 дні пояснити можливий механізм, суми та категорії. Тобто ми своєю постановою ввели карантин, ми закликаємо людей бути вдома. Держава має взяти на себе часткове відшкодування комунальних послуг, які зростуть у зв'язку з постійним перебуванням людей на самоізоляції вдома. Прошу розрахувати відсоток відшкодування, суму, яка необхідна, за необхідності категорії громадян, або сказати, що це має бути для всіх без виключення. В 3-денний термін прошу опрацювати, на позачерговий Кабмін винести пропозиції. Отож, переходимо до обговорення цієї теми. По суті, ми вже якби її почали говорити, бо тому що коли люди зараз, на відміну від цивілізованих країн, не отримали від власників цих всіх обленерго, облгазів якісь пільги, то це якраз і показує от то, що ми казали, рівень аморальності, чи, скажімо так, бажання помародьорничать в цій скрутній ситуації. Дивіться, насправді заборгованість за комірне там за попередні місяці знаходилась на рівні, здається, більше 55 мільярдів гривень. Мені щиро кажучи, дуже цікаво, просто наскільки вона зараз скакне, от буквально за цей короткий період. Ми ж розуміємо, що люди в першу чергу будуть купувати продукти харчування, аніж платити за комірне. Правильно? Це з однієї сторони. З іншої сторони, ми ж розуміємо, яка погода є на сьогоднішній день, яка температура є. Навіщо можна спитати? Опалюються до сих пір батареї. Давайте їх виключимо повністю, і тоді люди фізично будуть просто менше платити. Ну, не у всіх є можливість, і була можливість встановити лічильники на ті самі батареї. Навіщо воно до сих пір працює? Навіщо нас заставляють платити більше? Тобто, фактично, рішення є значно простіші. З точки зору господарника досвідченого, поясніть ситуацію. От ви при владі, ви на місці прем'єр-міністра, що би ви зробили? Ну, во-первых, я надеюсь, что наконец на Украине появится закон, который бы предусматривал коммунальные услуги в соответствии с теми объемами, которые народ получает. Вот когда ж народ в магазин идет, он же прокупает там товар, ему не говорят, что вот тебе килограмм колбасы, а 60% тебе на потери, правильно, да? И говорят, принеси свои весы. Вот когда в законе уже давно там лежит, кстати говоря, в Верховном Совете, его не принимают, потому что все, что сегодня, вот, сегодня будет не оплачено, оно ложится или отключат сегодня отопление, то это ляжет на убытки теплосети. Оно же предусматривает там, а теплосети должен кто-то компенсировать. А кто? Собственник. И потому, чтобы сегодня это компенсировало население, никто отвечать не будет, потому что это... Но это же відвертий цинизм. Для чего вот... полити, опаливать повітря? Так вот, сегодня власть работает не на население, не на народ. Власть сегодня работает на собственных интересах. Власти нужна власть. Потому она и это делает. А если сегодня будут то, что я говорю, те правила, в принципе, то тогда, в принципе, у народа будет приборы учета, которые должны стоять на домах, не поставлены самим населением за свои деньги, и поверка их должна проводиться самим населением. А если это будут коммунальные услуги, предприятия ставить эти приборы учета и отпускать по приборам учета, и население будет тогда платить. Ви дуже зачепили дуже цікаву тему. Пане Ігоре, я хотів би, щоб ви її, власне, роз'яснили трошки нашим глядачам. От... Дійсно, всі говорять, особливо такі, такими так націоналістично стурбована категорія громадян, що от буцімто енергетична незалежність і тому подібне. Чому влада усі ці роки
не стимулює те, щоб населення по якихось пільгових схемах закуповувало сонячні батареї, робило там, де це можливо, якісь міні-вітряки, там, міні-ГЕСи, як це, наприклад, є, наприклад, там, в Австрії, Швейцарії, я сам на свої власні очі бачу. А зараз ми кинулися, а так виходить, що, як ваш опонент Візаві сказав, що виявляється владі вигідно такі монстри, скажімо так, монополісти. Ну, дивіться, я абсолютно спеціально от зараз зайшов в інтернет, просто подивився київську температуру на сьогоднішній день. Я перепрошую, плюс 12 градусів. Навіщо при плюс 12 градусах включені батареї? Кому це потрібно? Це потрібно тільки тим людям, які виробляють це тепло, які нам його поставляють, і які нам тисячі гривень виставляють просто щомісячно в рахунках. Тобто, пану прем'єру, я можу побажати тільки одне – відключіть тепло, і відразу в людей просто впадуть рахунки. Але зрозуміло, що впадуть і заробітки тих… Прибутки тих, хто цим займається, чий це бізнес. Це з однієї сторони. З іншої сторони, скажіть, чи дійсно не можна було, скажімо, зробити, так, як це називається, на кришні станції, які там будуть опалювати. На там 100 тисяч дахів, там в Німеччині була в свій час така програма. Тобто фактично, коли ми там 40, 50 до 70 мільярдів витрачали на субсидії, якби ми ці гроші витрачали на технології енергозбереження, ми до сих пір на сьогоднішній день вже в цій ситуації справилися. Я розумію, що там схеми і все інше. Ні, немножко не так. Саме дешеве тепло в Європі. Пане Сергію, телефонний дзвіночок, а потім у нас пріоритет перед дозвонячими. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Будь ласка, не мовчіть. Доброго вечора. Будь ласка. Доброго вечора. Можна говорити? Так, не можна, а треба. Ми ще не отримали субсидії від жовтня місяця. Субсидії не отримали від жовтня місяця і дуже дорого платити за газ. Коли почнуть виплачувати субсидії? Я розумію, що зараз тяжко. Дякую. І країні тяжко, але... Дякую, це мої землячки з Івано-Франківщини. Це... Якраз ви хотіли якраз сказати про ці мафіозні схеми оцих субсидій, субвенцій, будь ласка. В економіці є таке поняття, взагалі, скорость обращення денег. От комунальному хазяйству скорость обращення денег, вона саме швидша, тому що в течение місяця народ проплатив свої гроші, крутяться постійно. Це добре, значить, для... Це дуже добре. И в комунальном услуге, сегодня в комунальном хозяйстве очень высокая степень тенизации и в том числе коррупции, потому что в потерях коммунального хозяйства записывается все. Там есть потери реальные, там есть потери коммерческие, и там есть те потери, которые просто обыкновенное воровство. И поэтому, если пойти на приборы учета, то это все выйдет. Вы имеете на увазе, когда, скажем, Обленерго утримает футбольную команду? Або ну, там... это вообще, да, пусть что угодно, но отримают на свои деньги, а не на деньги населения. Вот сегодня мы говорили о централизации. В Европе централизованное тепло самое, или водоснабжение, ну, водоснабжение вообще не говорю, это самое дешевое. И если ставить на дахах, вот на крышах домов, то это в отдельных точках. Это нужно изучать все. У нас, когда в каждом квартире начали отдельные приборы. Пане Сергію, оці такі коридори серед змерзлої землі, де росте трава, які показують, що немає жодної теплоізоляції. Це хіба не минулий час? Європа на протяжении розробляла государственные программы, Дания, Германия, и за течение десятилетий ставили пуританские трубы, меняя их все. В принципе, это были государственные программы, не местные программы. Поэтому мы должны, безусловно, должны в коммунальном хозяйстве первый вопрос – это процесс потери. Тепло теряется не на котле, извиняюсь, производителя, а на трассе. И поэтому там сегодня технологии... Но, с другой стороны, что зависит, когда вода очень долго горячая, до горячей воды треба злить много воды, або тепло, батареи холодные, так поставить свой конвектор, индивидуальное опаление, все. Сегодня вот я вам должен привести такой пример. Сегодня в Верховном Совете, кстати, должны скоро ратифицировать закон с датчанами о финансировании инфраструктурных объектов, в том числе в теплоснабжении. Они говорят, мы дадим вам трубы, мы вам дадим тепло за наши деньги, они дадут подойти под 0%. Для наша рабочая сила. Но почему? Потому что их производства стоят. Они сегодня уже загружены и выполнили свою обязанность. Им не нужно эти трубы по 50-100 лет срока эксплуатации. Дякую, у нас есть телефонный звоночек. Доброго вечера. Кто вы? Звідки вы?
Ваше запитання. Алло. Алло, так, слухаємо вас. Алло. Так, ми вас чуємо, задавайте запитання. Я дзвоню з Харківської області. Будь ласка. Пенсіонер, 70 років. Пенсіонер, 70 років. Чуємо, чуємо, ваше запитання. Це за душ сім'ї. Ніхто не робить, роботи нема. Слава Зеленському і всьому братському народу нашому. Кому сказати спасибо? Роботи нема, що мені робити? Вила брати, чи що робити, скажіть, пожалуйста. Дякую. Ну, це так званий дзвінок відчаю. Його важко прокоментувати, але з іншого боку показує температуру, яка піднімається і готова зірвати кришку. Ще телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло, здравствуйте. Будь ласка. Я б хотіла спросити за животноводство на дотацію. Автодоїлки в прошлому году купили, не було, і на корову нашої в Луганській області нема дотації. Ну, ви в районах були в областях. Ну, насправді це, скажімо, те питання, яке це або з місцевих бюджетів, або це з тих бюджетів, які колишнє Міністерство аграрної політики формувало як для великих компаній, так і для фермерів. Просто єдине, я думаю, що скоріше всього, що пообіцяти пообіцяли, а реальних грошей просто фізично не було, щоб вони дійшли. Дякую. Власне, ваша землячка з Донбасу, будь ласка, це з Луганської області. Ну, это лишний показатель о том, что надеяться на то, что барин даст дотацию, барин субвенцию, барин даст все. А для чего это иначе держава? Государство должно честно, значит, выполнять обязанности перед своим населением. Государства такой фамилии нету. Государство представляется депутатами местных уровней, областных. От ви депутат обласної ради, Донецької обласної ради. Як ви можете, от ви зустрілися в полі, так би мовити, з людьми, як ви можете, якщо у вас немає передбачено в бюджеті області, для чого тоді обіцяти людям якісь дотації по тваринництву? Якщо ні, то і обіцяти не треба. Ну, чесно людям говорити, що тоді, а пообіцяли і не виконали. Це що, чесно? Я депутат обласної ради по мажоритарному округу, в якому збирався з 90-го року. І з 90-го року мене там кожен знає, і то мій род там більше 130 років. Я, якщо б обманув людей, мене б вже не збирали. Я не покупав міста, і не просто так, там, в принципі, і сахар не роздавав. Там ім'я моє є. І тому мене там збирали. Я отвечаю за свої слова, я отвечаю за свої дії. І тому і стільки років депутат. І горжусь этим, понимаете? Но дякую. Не могу сказати, що це не часто буває. Дякую. Ну, це, до речі, цікаво. Бо як, в нас є телефонний дзвіночок, а потім продовжимо. Доброго вечора, в прямому ефірі. Здравствуйте. Я дзвоню з Кіровоградської області. Мене звуть Наталія. Значить, у мене вопрос следующего плана по поводу комунальних услуг. Значит, меня волнует первое, почему все главные энергоносители, Обленерго, ГАЗ, водоканалы отдали в частные руки, и они диктуют нам тарифы населению. И правительство ведь не контролирует и не регулирует цены. И второе, что момент, значит, нету у нас выбора, то есть в городе одна теплосеть, один водоканал, і Кіровоградгаз, допустим. Дякую, так? Дякую. Пане Ігоре, я розумію, що ви це трохи не ваш рівень, бо ви економіст міжнародного рівня, але в будь-якому разі, от якось людям пояснити, що держава не настільки ефективний власник, але з іншого боку, віддавати завідомо прибуткові галузі. Пане Руслан, я взагалі категорично проти оцієї ідіоми, коли держава не ефективний власник. Я перепрошую, там, скажімо, дякую там Яценюку і всім іншим, хто це просто впровадив в наше суспільство. Давайте подивимося державні компанії, які існують в Європі, в Америці, в інших країнах, де вони дійсно ефективні власники. Саме неефективність, вона полягає в управлінці. Ну, давайте уявимо собі, є там власником... Тобто система чи особистість? Особистість. І дивлячись, кого поставлено. Давайте уявимо, є машина. От ви власник цієї машини. У вас неефективний водій. Що ви робите? Ви продаєте машину комусь іншому чи міняєте водія?
От про що потрібно думати. Ну, я, до речі, в підтвердженні вашої тези, пам'ятаю, коли ще з Радянського Союзу був колгосп, якщо там очолив якийсь там бабій, пиячок, то і такий колгосп був. А якщо, скажімо, все залежить від людини. Все залежить від людини. Просто насправді, я взагалі вважаю, що абсолютно була вчинена стратегічна помилка, яка продовжується на сьогоднішній день, коли дійсно стратегічні ресурси були віддані в приватні руки. Ну, знаєте, як мої колеги кажуть, що таке обленерго або облгаз? Насправді це рубільник і касовий апарат. Все. Ці люди, вони фактично в мережі нічого не вкладають. Якби дійсно вони вкладали, як мінімум, в поліуретанові труби, було б просто менше втрат на сьогоднішній день. А вони нічого не вкладають, вони в основному тільки збирають. Тому насправді оцю помилкову абсолютно стратегію держави, коли важливі підприємства віддаються, я взагалі, як можна, наприклад, думати про те, щоб Харківський Турбоатом віддати комусь? Як можна Центренерго віддати комусь? Як можна компанію Індар, єдиного виробника інсуліну, теж віддати комусь? Нам це не потрібно. Дякую. Можна. Зараз, Хвилько, я вам дам за наступний вибути, але зараз у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Здравствуйте, я звоню вам з Києва. У мене такий вопрос. В 14-му году Яценюк сказав, що квартплата повинна бути не більше 15% від зарплати, іначе вона датується государством, я так поняла. Я от хотіла спросити, дійсно ли це норма до сих пор, це раз. І що робити в цьому випадку безробітним вже більше, ніж год, тому що я не стою в центрі зайнятості. Да вот нет такой нормы. Он сказал это, так сказать, поговорили. А вообще-то создавайте ОСМД, в принципе, у себя. Собирайте своих жильцов и устанавливайте ту квартплату, которую вы сами хотите. Чтобы у вас дома цветы в подъезде были, чтобы у вас во дворе был порядок, в принципе, и так далее. Используйте те проекты, которые существуют на Украине и которые сегодня уже есть. Проект «Теплый дом», который можно делать. И муниципалитеты используйте для этих вещей. И тогда вы зайдите, люди, которые в кооперативных домах того еще периода названия старого жили, у них в другом состоянии жилой фонд. Вот как раз вернусь к теме приватизации. Вопрос приватизации хозяйств, мы вообще-то приватизировать невозможно коммунальное собственное, потому что трубы не приватизируются. Там это, кстати, в некотором плане достаточный обман. Но, значит, если брать тот же европейский значит, опыт, то там приватизация направлена на стимулирование эффективного управления. А у нас приватизация направлена, чтобы вот предприятия, которые экономически целесообразные, выгодные, забрать к себе в собственность. В принципе, так у нас проходила приватизация на протяжении лет. Значит, в конечном итоге. А там, например, в коммунальном хозяйстве создается акционерное общество, только половина акций принадлежит трудовому коллективу, а половина муниципалитету. В том числе делаются и многие другие формы, которые стимулируют вот, как раз систему управления в городе. Дякую. У нас есть еще один телефонный дзвоночек. Доброго вечера, в прямом эфире. Алло, доброго вечера. Пожалуйста, питання ваше. Да, Полтава, Юрко Долина, питання такого плану. З огляду на те, що в Конституції України сказано, що надра і всі корисні копалини належать народу, і з огляду на те, що зараз пішла така система коронавірусу, чи будуть оці проблеми з коронавірусом списковим механізмом для започаткування реприватизації. І чи українські лохи нарешті зрозуміють, що вони являються хазяїнами України? Щиро дякую вам за відповідь. Дякую. Ну, я думаю, що з Полтави він мав на увазі газові родовища. Да? Ну, будь ласка, якщо коротко. Будь нас... Я должен сказати, що... Безусловно, но не нужно реприватизировать, нужно развивать то, что у нас еще продать дала Украины в громадном количестве есть. Но когда Газдобыча сокращает объемы производства, значит, вот в прошлом году, а господин Коболев получает премии миллионы... И, короче, на 4 роки снова он продолжил контракт. Он должен получать за рост объемов производства, а не выигранные суды где-то там-то. И он должен получать за то, что наш газ сегодня... в большем объеме является заместителем, в том числе того газа, который идет там, получает Украина по линии транзита. И тогда наши природные ресурсы будут работать на пользу народа, потому что вопрос не просто владеть. А когда мы замораживаем свое производство, а покупаем там через Европу или от России, в принципе, это полный абсурд. А это в том числе зависит от системы управления. Я надеюсь, что... Много дякую, будет... дякую вам. Идем далее.
Переговори з Міжнародним валютним фондом просуваються вперед. Так каже прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, зворотній зв'язок від МВФ досить позитивний. Ми просуваємося вперед щодо фінансової підтримки від цієї міжнародної організації. Є відповідні розпорядження міністру фінансів. Сподіваємось найближчим часом на позитивний результат. Меседжі і, скажімо, зворотній зв'язок від МВФ на сьогоднішній день доволі позитивні. Нагадаю, 11 березня Шмигаль заявляв, що за 2-3 тижні Україна виконає всі пріоритетні заходи на вимогу МВФ. Один з яких – це закон про неповернення Приватбанку попереднім власникам. Україна розраховує на нову програму співпраці – 5,5 мільярдів доларів кредиту на 3 роки. Я думаю, що ми всі розуміємо, що це кабала з тими кредитами, але з іншого боку, чим відрізняється оцей уряд від всіх попередніх? Насправді, пан прем'єр-міністр, він же сказав, що ми нічого не робимо нового, ми просто продовжуємо політику того уряду, яка була до цього. Насправді, я взагалі вважаю, що, знаєте, батько мене завжди вчив, що мої проблеми – це мною просто неусвідомлені можливості. Тому, насправді, уряду потрібно усвідомити, що та ситуація, яка склалась, вона якраз і має бути тим спусковим гачком, коли ми звернемо увагу не на зовнішні джерела фінансування, а будемо дивитись всередину країни. Ну, я перепрошую, вже сьогодні говорили про тіньовий ринок. За різними оцінками, від 37 до 46% складає взагалі тіньовий ринок. Величезна кількість коштів знаходиться там. На руках від населення, за різними оцінками, Нацбанк казав 92 мільярди доларів, ну хай буде 50, вони знаходяться. Більше 100 мільярдів взагалі за там... Моєю інформацією, десь 150-160 мільярдів доларів знаходиться на закордонних рахунках наших бізнес-компаній, людей, олігархів і так далі і тому подібне. От задача держави – не бігати по світу з простягнутою рукою, дайте черговий мільярд, відповісти на наші плечі чергові зобов'язання, а зробити так, щоб всі ці гроші, що з тіньового сектору, що з людського сектору, що з-за кордону, повернулись в економіку країни. І нам тоді не потрібні будуть нічиї там кредитні кошти. Нам не кредити потрібні, нам інвестиції потрібні. Причому інвестиції саме в реальний сектор економіки, в промисловість. Я перепрошую, малесенький В'єтнам, чисто комуністичний, під червоним прапором на сьогоднішній день, більше 30 мільярдів доларів інвестицій закордонних тільки за один рік. Нам Гончарук обіцяв за 5 років там не здійснених 50 мільярдів, а тут за один рік 67,8% цих всіх інвестицій в промисловий сектор. Ну і ти більше цього року якраз той рік, коли ми маємо вже з бюджету виплачувати відсоток. Дивіться, навпаки, я вважаю, що ця ситуація, яка відбулася, вона має бути знову ж таки стимулом для уряду сказати: шановні панове там з Міжнародного валютного фонду, в нас змінився уряд, в нас складна ситуація з коронавірусом і так далі, і так далі. Давайте зробимо відтермінування цих платежів, які є, або певно там структуризацію. Ну, погодьтесь, що так як наш Нацбанк спалює наш золотовалютний резерв по мільярду доларів там кожен тиждень, в нас скоро нічого не залишиться. А в нас зобов'язання в цьому році 17 мільярдів доларів. Причому 14 мільярдів – це кредит, 13 – це дійсно сплата кредиту, а 4 мільярда – це відсотки. Чи не забагато 13,4%? Тобто інфляція через те, що включить станок? Тут не станок треба включати, тут треба з тіньового сектору гроші перерозподіляти в білий сектор, працювати з національними бізнес-компаніями, з національним бізнес-сектором і робити стимули для того, щоб бізнесу було вигідно працювати в нас в країні. Дякую, будь ласка. Я взагалі працював коли-то заместителем начальника обласного управління Національного банку, я теж немножко розумію в цьому відношенні. Та коли Національний банк сьогодні є, в принципі, організатором тіньового ринку на Україні, извиняюсь, то о чому можна говорити? Він же виводить гроші, ви розумієте, поповнення гроші, в принципі, на тіньовий ринок йде тільки через банки України. І, в принципі, другого бути не може, в принципі, тут. Тому тут просто треба сам Національний банк зробити не ту курицю, яка, в принципі, як ми вважаємо, несе золоті яйця, а вона нам за счет нас це робить во вред країни. Просто потрібно зрозуміти, що Національний банк на сьогоднішній день, він не підтримує національну валюту, він дає кошти для людей, які з облігацій внутрішньої державної позики, виводять ці економіку країни. Він є сегодня своей политики вредителем Украины. Абсолютно. Если мы это поймем и это предпримем, тогда у нас будет развиваться и экономика. И все керевники у нас потому, что, потому что деньги – это та кровь, в принципе, которая в организме государственном течет. Если мы тромбы понаставили, в принципе, потом в лице Национального банка, а потом говорим о том, что у нас такая проблема. Этим заниматься честно, от этого зависит все будущее жизнедеятельности страны. Из жодного покараного в кримінальному порядку керівника Нацбанку. Ідемо далі.
гривня невпинно падає. Лише за добу національна валюта здешевшала майже на гривню по відношенню до долара. 18 березня за курсом Нацбанку 1 долар коштує 27 гривень 6 копійок. В обмінниках американську валюту продавали по курсу від 28,5 до 29 гривень за долар. Власне, я спеціально перед сюжетом зайшов до Кантора, запитався, доларів в продажі є? Є, але 29 там з чимось. Це жахливий абсолютно курс, тому що навіть просто в бюджеті в нас 27-27,5 на кінець року. А просто розумієте, повертаючись до тої теми, про яку ми тільки що говорили, дійсно, насправді за останні там рік-півтора була вибудована абсолютно шалена схема збанкрутіння нашого державного бюджету, облігації внутрішньої державної позики. Ну, я перепрошую, це зроблено ким? В цій проблемі є прізвище, ім'я по батькові. Є пані Маркарова і є пан Смолій, які це все зробили. Тобто, фактично, я просто нагадаю, що навіть в руках нерезидентів, тобто іноземних фінансових спекулянтів, і, скажімо, на січень місяць облігації внутрішньої державної позики на рівні 6,3 мільярда гривень, а на січень цього року 123. Вдумайтесь, 6,123. Тобто, яка фінансова піраміда була вибудована? А тепер, коли дійсно в економіці є потрясіння, я думаю, що варто вже слідчим органам розбиратися, кому Національний банк України продає ці долари на сьогоднішній день по тому заниженому курсу. Чому? Тому що насправді, коли облігації внутрішньої державної позики давалися на короткий період під 19-20%, а на тому, що курс був на минулий рік 28 на початку року, потім впав до 23,2. Вони фактично отримали 25-30% прибутковості. Це ні для одного фінансового спекулянта в світі неймовірна сума. Пане Ігор, от, власне, як економіст Ігор Габарук, ваш прогноз, бо тому що люди турбуються, вони питають, а що зробити, бо тому що часто в доларах люди тримають так званий якби, внесок запас. Чи на лікування, чи так звані похоронні. Що робити, щиро вам кажу, питання не є в економічній площині, це є в управлінській абсолютно площині. Тому насправді президенту дуже він розібрався там, управлінське рішення прийняв по уряду. Йому так само потрібно прийняти швидкі управлінські рішення по правлінню Національного банку. Я перепрошую, навіть якби хоча б правління Нацбанку слухало те, що їм каже Рада Національного банку України, то облікова ставка вже на минулу весну була б не більше 7-8%, а не ще недавно була 17,5%. Тому це достатньо великий комплекс рішень. Можна, так? В условиях сьогоднішнього кризису ми маємо сюди, гривня падає, в принципі, рубль падає, а долар росте, євро росте. Це говорить о чому? Це говорить о тому, що наша економіка російська зависима. І коли ми говоримо о тому, що ми підемо в Європу, давайте перестраювати економіку України на європейський лад. Європа нам виявляється не рада. Рада, не рада. Давай, проти давайте України. Строить свою экономику, не ту, которая была вот в том еще советском, в принципе, понимании, потому что Советского Союза уже давно нет, а мы годы высасывали остатки возможностей с этой экономики, ничего не строя своего. И сегодня мы, я просто привел конкретный факт, и на мой взгляд, в принципе, это сегодня говорит о том, что мы зависим от, и мы это признаем, от экономики России, в принципе, оторваться никак можем, как сиамские близнецы. Поэтому нам нужно выстраивать сегодня экономику. А кто ее строит? Где сегодня правительство говорит, что мы вообще в экономику не вмешиваемся в этом. Так в эту экономику и не надо вмешиваться. Надо строить другую. В принципе, а где ваша умная, новая, современная политика с новыми лицами в новой экономике? Ее нет. Тогда в чем тогда вопрос? Вы сегодня говорите, что старая, так все говорят, что старая не подходит. А новая где? Так это политика в смартфоне и это политика в холодильнике, которая должна наполнить наши холодильники конкретными продуктами, конкретными товарами, в конечном итоге. И в этом должна быть забота, прежде всего, государства, его чиновников, его менеджеров. Я считаю, что это основная его задача. Дякую. У нас есть телефонный звоночек. Алло. Пожалуйста, питание ваше. Здравствуйте. Так. Здравствуйте. Я хотел задать вопрос такой. Я живу в Волчанске, Харьковская область. Пожалуйста, питание ваше. Так, у нас газ идет прямо с Шебекина напрямую, труба у нас. Никак не затрачивает ту основную трубу, где газ плюс, Амстердам или как плюс, так? У нас напрямую заходит в Волчанск, и с Волчанска уходит опять в Россию. И как где нам платить? Платить за какая доставка и какая цена? Мы платим сейчас везде, вся Украина платит за Амстердам плюс. А у нас как получается? Мы до той трубы никакого отношения не имеем.
Зрозуміло. Ну, бачите, тут, так зрозумів, що вже було роз'яснення про ці дві платіжки, одну з транспортування, другу. Ну, що ви можете зарадити? Пане Руслан, зарадити тут неможливо нічим, просто потрібно міняти людей, які займаються цим питанням, тоді можна зарадити. Я взагалі вважаю, так, Коболєв продовжує. Казав, що, ну, це помилка нашої держави, причому це помилка, яка нав'язана нам зовні. Дивіться, насправді, що має бути? Має бути достатньо проста річ. Газ українського видобутку має продаватися населенню України і бюджетним організаціям без усіляких податків з мінімальною рентабельністю. І тоді це буде дійсно чесне абсолютно відношення по відношенню до українського населення. Все одно в трубі потім змішується російський газ і власне видобутку. Все одно ж можна математично це все вирахувати. Те, що йде транзитом, хай собі йде транзитом, а те, що йде видобутку, то ж дякую, що коротко. Я можу сказати, що дуже правильно поставлено вопрос. Ну ким? Обыкновенным рядовым гражданином. А где его та местная власть, которая, в принципе, должна ставить этот вопрос перед своими вышестоящими уровнями? Она, понятно, этот вопрос не решит, но она должна этот вопрос ставить, потому что он несправедлив в понимании вот, получения коммунальной услуги человеком. И если сегодня она не ставит этот вопрос, то, естественно, ее никто не решает. Дякую. У нас есть телефонный звоночек. Доброго вечера. Вы в прямом эфире. Да, добрый вечер, пане Руслане. Гости в студии, добрый вечер. Это Краматорск. Так вот, любые друзья, вопрос по этой теме МВФ. Вот я смотрю на эту тему, МВФ это такой международный такой вампир. Он присасывается к стране, которая коррумпирована с ног до головы и сосет. Что такое 3-5 миллиардов просить клянчить? Вы посмотрите, как турки красиво поступили. Наши ближайшие соседи, поляки, румыны, как люди продвинулись вперед за 30 лет. Вопрос заключается в следующем. А не проще ли было сделать, как вот Зеленский вчера собрал олигархов, да, на Банковой. Это какой же нонсенс собрать на Банковой. А не проще ли было собрать в карьере под пулеметами и с нотариусами, переоформить все обратно в страну нищих и голодных? Вот как-то так, да, пожестче. Как Чили сделал Пиночет. Я вас дуже прошу, без закликів, розумієте, вони можуть сприйнятися як антиконституційні, які звучать в ефірі каналу, ми будемо мати серйозні проблеми. Я навіть не знаю, чи варто на це відповідати, бо можна, тому, що... можна. Це думка глядача, в принципі. Це власне, як думка глядача, але в будь-якому разі... Вона має, між прочим, дуже велике право на життя. Чому? Тому що без жорстких мер в економіці не обійтись, в принципі. І те, що сьогодні наша економіка монополізована, те, що ми сьогодні бачимо в Європі, урбанізація городів, монополізація економіки, це... В том числе, может быть, и основа для рождения всяких вирусов, в принципе. Поэтому, я думаю... Дякую, пане Ігоре, диктатура в економіці в нашій, такій, скажімо так, відносно ліберальній країні, можливо? Я взагалі вважаю, що країна, Україна потребує політики економічного національного протекціонізму, коли ми будемо просувати власні економічні інтереси. Не будемо просто думати, що нам скажуть, як робити і як нам жити. Це абсолютно не підходить. І тим, хто хоче знати, що такі МВФ, як вони працюють, подивіться американський фільм «Кризіс наш бренд» називається, Сандри Балок. Там все абсолютно показано, як в Латинській Америці проходять вибори і як працює там МВФ. Я насправді вважаю, що цю ситуацію потрібно, яка склалась в Україні, використати як можливість. Можливість співпраці з національним бізнесом і знаходження інвестицій і коштів для потреб держави саме всередині країни. Дякую, ми йдемо далі. Перше за 64 роки існування Євробачення перенесли. Попередньо на рік причиною став коронавірус. Про це повідомили на офіційній сторінці організаторів пісенного конкурсу у соцмережах. Цьогоріч Євробачення мало пройти в нідерландському Роттердамі. Там активно готувались. Тепер, кажуть, без глядачів конкурс не може відбутися. Тому поки пауза. Остаточне рішення щодо дати обіцяють скоро повідомити. Ну, буквально по одній хвилині, бо ми розуміємо, що сам конкурс Євробачення, він доволі так контроверсійний, але ваша хвилина. Я думаю, что у нас в мире произойдут в этом году очень серьезные изменения, связанные не только с коронавирусом, а вообще с экономикой. Понимаете, когда бюджет Франции сегодня, главная доходная часть – это авиаперевозки, в принципе, то это серьезно скажется вся ситуация на бюджете. Будет перестройка экономик, государственного управления, экономик государств Европы. И то, что сегодня закрыли границы, и без виз, в принципе, куда накрылся и так далее, это все будет сегодня... сказываться, и мы будем переживать трудные времена. Но мы все поборем, и все будет хорошо.
Власне, хотілося б так само ваша хвилина оптимістичного прогнозу. Дуже коротко. Для мене особисто, як для людини ще з консерваторською освітою, а відміна цього конкурсу, це є чи не єдиною позитивною, скажімо, річчю в коронавірусі. Ну, молоді ж подобається. Ну, конкурс фріків, може, це і добре, але все ж таки краще слухати класичну музику і якось виховуватись всередині. Це з однієї сторони. З іншої сторони, ми розуміємо, що ця ситуація, вона дійсно відкине певні країни на якісь там початкові певні позиції. І якраз це є якраз можливістю для української економіки знайти свою нішу, знайти свої драйвери для розвитку і почати розвиватися і досягати якісних результатів. Ну що ж, настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були експерт з місцевого самоврядування, депутат Донецької обласної ради Сергій Третьяков та економіст, міжнародний експерт Ігор Гарбарук. Дякуємо їм за розмову, дякуємо. Дуже продуктивна, насична розмова. А ми продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.